Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Тараса Шевченка в житті дисидентів та політв'язнів Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Вітаю вас. 9 березня виповнюється 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і третій рік поспіль ми відзначатимемо народження великого кобзаря саме в умовах повномасштабного вторгнення. Тарас Шевченко – національний символ українського народу, який пробудив українську душу, утвердив духовну основу народу для боротьби проти поневолення Російською імперією. Його життя – це одвічна боротьба за волю українців, а його творчість – невичерпна скарбниця мудрості, правдивої совісті української нації, патріотизму та волелюбності. Сьогодні в нашій студії, можна сказати, такий виносний музей. Так, пані Ірина, дякую, що це принесли. Хочеться поговорити про ці експонати, предмети. Це велика історія, для про яку ми маємо знати. Будь ласка, вам слово. Ну, тут насправді ми сьогодні спробуємо зачепити такий цікавий аспект. Власне, Шевченко в радянський час, це було два Шевченка. Був офіційний Шевченко, такий забронзовілий, який інтерпретувався тільки правильним чином. От. І був Шевченко інший, який жив в душах українців. І от, власне, ось тут у нас є такий цікавий вишитий портрет. Його вишивала бабуся нашого земляка, нашого відомого психотерапевта Олександра Федорця. Її звали Марфа Іванівна Огірченко. Вона 1901 року народження, і це її Огірченко дівоче прізвище, а в шлюбі вона Федорець. Вона мешкала в селі Краснопілля. І от цікаво те, що вишивала вона цей портрет, ну, певною мірою виливаючи свою тугу, тому що її чоловік якраз в цей час був ув'язнений за політичними обвинуваченнями. От, і це десь 50-ті роки, коли створювався цей портрет. Тому ось це всі ці речі, які зараз тут, це з родинних архівів наших земляків, нащадків дисидентів, політв'язнів. Тобто такі от досить цікаві історії. І якщо дозволите, я би запропонувала зараз показати, нещодавно була в нашому обласному архіві. І ось тут дуже цікава документ, доповідна записка про ідеологічні прояви шкідливі серед молоді та інтелігенції. Так. От, ну, власне, цікаво, що цей документ під грифом «секретно». І цікаво також те, що от взагалі, коли копаєшся в цих архівних матеріалах, то можна побачити дуже багато таких от речей, які не виходили назовні. Про от, які от, нам не говорили. Про які так. нам не говорили. І от коли люди говорять, що та, все було чудово, ніяких там таких речей не було, це ви все вигадуєте. Безумовно, про цей документ знало кілька осіб. І, ну, крім тих фігурантів цих справ. І покажіть, будь ласка, наступний документ. Це, власне, продовження цього документу стосовно студента Овчаренка. Власне, в документі йдеться про те, що його дипломна робота була написана на таку непросту для сприйняття радянською системою поему «Містерію». Так, «Великий льох» Шевченка. Власне, в цій поемі він висловлюється досить однозначно про політику Петра І, про різанину в Батурині, яку після повстання Івана Мазепи, який все ж таки хотів відділити Україну від Росії в 1708 році, от, відбулася в Батурині різанина. І от, власне, в цьому великому льосі одна з, у нього там починається великий льох, там три душі, які розмовляють між собою, і одна душа говорить, що я винна в тому, що я напоїла царя коня його, коли він їхав в Батури. Ну, царя там не було, але, ну, умовно кажучи, так. І далі говориться про цю політику, власне,
обмеження можливостей для України, для українського розвитку, про позбавлення України можливості мати свою державу. І тут же ж інша душа говорить про те, що от вона побачила, як Катерина на своєму там кораблі пливе через Дніпро, і от вона побачила і померла. От, тому що ці фігури політичні, вони несли знищення українцям як нації. Тобто вони сприяли саме цій колоніальній політиці поглинання України. І от, власне, це те, що було описано в цій роботі. Овчаренко – це наш земляк, написано 36-го года рождения, філфак Дніпропетровського госуніверситету. Так, абсолютно точно. Це наш земляк. Власне, чим закінчилася ця історія, з документа не зрозуміло. Тобто, там написано, що справа, на слідстві він показав. Тобто, ну, велося розслідування, і дісталося і тим викладачам, які курували цю дипломну роботу, які не догледіли, що студент так неправильно інтерпретував стосунки Росії і України, от, власне, спираючись на Шевченка. Тобто це був Шевченко того часу. І цей документ якраз датується 62-м роком, а ось тут у мене є книга з власного архіву Івана Рибалки, дисидента. Це його фотографія. І, власне, також наш земляк, правильно? Це також наш земляк. Він народився в Сурсько-Михайлівці. І, знаєте, стосовно наших дисидентів, цікаво те, що в багатьох випадках це люди, які 20-х років народження. Тобто вони зачепили і Голодомор, і репресії. Вони це все бачили на власні очі. І потім, коли якби всі ці речі замовчувалися, то, власне, їх це обурювало. І саме з цього витікала їхня активна позиція, щоб не дозволити замовчати ці речі. Але на кожного дисидента заводилася справа. І Шевченко був, от тут у нас теж є речі, бюст Шевченка, ось така шкатулка з його таким зображенням. Вибите, так, зображення. Так, от. Це з особистого архіву Олександра Кузьменка. Це також наш земляк, от тут його фотографія, його родини, донька і дружина його з бандурами. От, тобто, тут доньки з бандурами. Да. Тобто він сам родом з Лоцкам'янки, його батько брав участь в Русі Махна. І цікаво те, що він був засуджений якраз під час Другої світової, коли німці окупували місто, то він вступив в організацію українських націоналістів, і він поширював листівки в його архівно-кримінальній справі, яка у нас в обласному архіві СБУ зберігається. Там є свідчення мешканців Лоцкам'янки, які знаходили листівки, де було написано, що нехай не буде ні німецької влади, ні радянської влади, повинна бути українська держава. Ну, потім, коли радянська влада захопила вже от, після німецької, то його засудили, він там на засланні з дружиною познайомився, тобто така історія. І потім після повернення з того заслання у нього була проблема. Тобто він відбув там той час в тих трудових таборах, але повернувшись, людина не могла мати вже тих прав, які вона мала до того. Тобто тут у мене, наприклад, є документ, де йому відмовляють в освіті вищій, тобто він не може отримати. Перекривали всюди дорогу, так можна перекривали сказати. Перекривали всюди дорогу, абсолютно. І він все життя працював водієм, хоча він такий був дуже жвавого розуму, цікавився історією, з нього би насправді вийшов якийсь гарний вчитель або викладач. І таку певну віддушину він знаходив в
колекціонуванні цих бюстів, портретів, різноманітних предметів з зображеннями Шевченка. І його вихованець, певною мірою, Володимир Микитчук, він зберігає зараз ці речі, і от він дозволив їх сьогодні принести і показати. От. І теж певною формою згуртування, певною формою збереження цієї от національної ідентичності, коли українські школи закривалися. І от, наприклад, у нас в місті живуть нащадки Миколи Береславського, це теж наш земляк, який 10 лютого 1969 року в Києві, спочатку він спробував це зробити біля пам'ятника Шевченку, знову ж таки, він спробував виявити таку акцію протесту, якій передувала тривала боротьба, тому що він обурювався тим, що зменшувалась кількість українських шкіл. Українські школи залишалися тільки в селах або якісь дуже маленькі малокомплектні школи. От, а він намагався довести, що все ж таки тут це більшість, потрібно, так. Да, це потрібно. І в результаті оцієї от безплідної тривалої боротьби, листування з різними інституціями, профілактичних зустрічей з кадебістами, от він приїжджає в Київ, обвішується цими гаслами «Хай живе українська мова», «Зберігаємо мову» і намагається підпалити себе, облившись бензином. Але його вхопили вчасно, тобто не дали йому це здійснити, ну і він також потрапив в трудові табори, тобто був засуджений. Тобто тут теж своя така драматична історія, от, пов'язана з цією людиною. От. Але всі ці люди між собою комунікували. І от Шевченківські свята, ось тут у нас з архіва Івана Рибалки, що я його фотографію так показувала, от є тут фотографія теж біля пам'ятника молодому Шевченку, скульптор Небоженко, якраз той, чиї роботи будуть представлені, зокрема, у нас в історичному музеї, от, то, власне, намагалися таким чином об'єднуватися і хоча б свою якусь діяльність проводити легально під час святкування дня народження Шевченка, а також 22 травня, це був день перенесення могили, оскільки Шевченко помер в Петербурзі, були у нього теж обмеження політичні в зв'язку з тим, щоб жити на Україні, йому було заборонено. І потім після його смерті отримали дозвіл на перепоховання. І там дуже цікава історія, що люди самі впрягалися в цей віз, на якому везли труну і везли на собі тіло Кобзаря. І от цей день був культовий для українців, але в той же час він був дуже тривожним для КДБ. І вони дуже активно намагалися відстежувати цих людей і розповідали дружина Івана Рибалки, Ярослава Рибалка, вона зараз викладає в нашому університеті українську мову, до речі, традиція збереглася. Так. Так. От, вона розповідала, що там із кущів їх фотографували і описували. І сьогодні покажемо, зокрема, документ, де це засвідчено. От коли працюєш в архіві, там дуже багато ось таких от зведення про антирадянську діяльність, про наміри передати за кордон якусь літературу, про отримання за кордону літератури, про прослуховування закордонних передач. Тобто там, якщо почитати, кожен крок контролюється. І оце по шкалі якісь бали якось, шкалі, так? Чи да, скільки замічені, людей, помічені скільки були? Скільки людей ага. було помічено, кожен стояв на обліку і за кожним велися стеження, проводилися з ними профілактичні розмови, з їхніми дітьми. Тобто це все дуже так жорстко контролювалося, але це в режимі такої секретності все відбувалося. І от зараз, хіба що звернувшись до архівів, ми можемо це все побачити. І от зараз можна показати
інший документ, це теж доповідна записка, уже 68-го року, теж під грифом «Секретно». І от, власне, тут я знайшла матеріали про Олександра Кузьменка, якого тут от ми бачимо. І, знаєте, тут принесла ще таку цікаву фотографію, де Олександр Кузьменко стоїть на руках. Це йому тут близько 70 років насправді, от. Але вона досить символічна, тому що для того, щоб вижити в той час і зберегти свою ідентичність, треба було вміти дуже вивернутися. Да. От. То, власне, і от давайте подивимося наступний документ, він теж дуже цікавий. Цікавий, власне, тим, що от там на горі йдеться про те, що Кузьменко, розкидаючи ті свої листівки, відбувши покарання, він не розкаювався, він продовжував свою цю націоналістичну діяльність, зустрічався з Олесем Гончаром, на честь якого зараз названий у нас університет. І, зокрема, один з кримінальних проявів його діяльності було те, що він зустрічався з нащадками Тараса Шевченка. Написано «представителями потомства Шевченка». Причому потомство – це насправді то неправильно, тому що потомства у нього прямого не було. Тобто це його родичі, звісно, нащадки його родичів. О, тобто такі цікаві речі. І ось далі ми бачимо вновь поступивши матеріали к ділу Івана Рибалки. От. Але з Іваном Рибалкою дуже цікаво було, знаєте, теж стосовно, я сьогодні не прихопила цей альбом, в архіві Олександра Кузьменка, вони товаришували між собою, зберігається кілька альбомів, де вони вирізали якісь з газет, портрети Шевченка, якісь повідомлення про нього і клеїли такі альбоми. Але оскільки в родинах постійно проводилися обшуки, особливо у Кузьменка, то паралельно з тим вони разом з Іваном Рибалкою робили альбоми такі самі з вирізками про Леніна. Угу. От. І от тільки до кому них... яку покласти, да, так? Да, тільки які до них приходили ситуації? З перевіркою, вони «ми любимо товариша Леніна», вони там знали, де його цитувати, стосовно там національної політики, там те, що їм якби підходило, вони вибирали. І вони дуже вміли якби з цими політичними, з цими кадебістами спілкуватися. Тобто вони мали навіть кращу освіту і краще знали ті праці Леніна для того, щоб їм опанувати. І от вийшло так, що Іван Рибалка, хоч він очолював, це була центральна досвідна лабораторія Міністерства чорної металургії у нас в місті. От, тобто він був досить такою людиною, яка очолювала ці речі. Але при всьому при тому він не боявся якби проводити цю боротьбу. От. І з його подачі, якщо я не помиляюсь, було в 68-му році вивішено на сільгоспакадемії жовто-блакитний прапор. Тобто вони між собою взаємодіяли. І ось цей портрет – це також свідок такої взаємодії. Він подарований Івану Рибалку, Іванові Рибалці від Петра Кузьменка, тобто це був брат Олександра Кузьменка, який з ним працював разом. На дереві, так? Да, тобто це різьблення по дереву, от такий от портрет. Тобто ну, це була така теж ну, якби форма спілкування от, і взаємодії. І ось тут теж дуже цікавий документ, це от стосовно цієї доповідної записки, де про Кузьменка, Івана Рибалку. Ось тут ми бачимо список осіб, які тільки були ознайомлені з цією справою. Тобто більше ніхто про це не знав. І відповідно дуже важливим було поширення того сам видаву, поширення цих матеріалів. І, зокрема, на квартирі Олександра Кузьменка, який на Армійській 20, зараз неподалік від ботанічного саду знаходиться його цей будиночок. От, там збиралися дисиденти з усієї України, вони приїжджали туди, чужих не приймали, тому прослухати було складно. І вони там спілкувалися, відзначали вечори Шевченка і, зокрема, передавали оці сам видавні. Обмінювалися так, цією інформацією. Обмінювалися цією інформацією. Дійсно, можна сказати, наші земляки справжні герої і відстоювали нашу ідентичність, нашу культуру. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, в музеї буде проводити щось до роковин Шевченка?
Так, у нас планується виставка «Дороковин Шевченка», вона відкривається в п'ятницю о 16-й годині. І це буде виставка скульптур, портретів Шевченка, от, і, зокрема, так, виставка буде діяти щодня, крім понеділка, з 10 до 16 години. Вона під назвою «А серце б'ється ожива, як їх почує». Тому так, запрошуємо всіх бажаючих завітати на неї. Дякую, пані Ірино. На жаль, час ефір не вийшов, але хотілося ще говорити і говорити. Ми будемо робити такі ефіри, бо вони дійсно відкривають нашу ідентичність, нашу історію, нашу культуру, дух українців. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про Тараса Шевченка в житті дисидентів та політв'язнів Дніпропетровщини. В гостях нашої студії була наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Єворницького Ірина Рева. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.